Вітаю, в ефірі програма «У мережі». Мене звати Роман Сов'як, і нині ми говоримо про театральний фестиваль «Монологи над Ужем», котрий проходить у рамках Днів Ужгорода. Мій гість – співорганізатор фестивалю Михайло Носа. Пане Михайло, вітаю. Вітаю. Дякую, що погодились прийти і розказати глядачам трішки більше про цей фестиваль. Я так розумію, це вже другий рік поспіль відбувається такий фестиваль, і цього року він буде масштабнішим. А чому так? Чому вирішили зробити масштабнішим? Я взагалі радий, що він відбувається, тому що після завершення першого все було класно, круто, але було якісь побоювання, що чи зможемо знову продовжити, тому що навантаження велике. Але був такий позитивний резонанс, такий відгук великий і в Україні, і за кордоном. І вирішили, що все-таки робимо. А по масштабам, якщо дотримуватися такого міжнародного театрального руху і кудись потім, щоб цей фестиваль приймали в цій асоціації, потрібно виконувати певні такі умови. І є, знову ж таки, кількість вистав, які мають бути, країн. І це все обумовлено. Тому цього року вирішили не просто, що ми так хотіли збільшити. А якщо дотримуватися певних правил, то все-таки хочеться, щоб наш фестиваль був на рівні такому солідному, доброму. Минулого року, здається, було 7, так, вистав? Так, 7 вистав. Зараз 12. Так. Країн було минулого року 5, включно з України, так. А зараз скільки буде? Зараз теж 5 країн. Так, але, здається, учасники помінялись, так? Помінялися, це є певні такі правила теж, тому що от минулого року і Словаччина, і Польща. Просто глядачі сприймали на ура вистави, але за правилами ми можемо запросити їх через рік знову, два, тому що заявок багато. І скажу, що вистави дуже сильні, бо моновистава – це як авторське кіно. Це фестиваль театральний для тих людей, які дійсно люблять театр, знаються. Там є трохи психологічного якогось напрямку, що треба й подумати, не просто відвідати. От зібралися на комедію якусь, на виставу звичайну, традиційну. А тут трохи треба і подумати, і попрацювати, тому що коли актор на рівні, як ми от зараз, і глядач, то і йому складно, тому що він не може заховатися за другими акторами, за декораціями, за якимось там світлом, звуком. Він мусить бути от близько, і це відчуває і глядач, і актор. Є таке певне зближення таке. І що у тих твоїх газетах пишуть? Що діється у тому вашому задрипаному світі? Ноги мам зсікане до крові. Od stóp do kolan skóra z nóg zdarta. Wielkie krwawiące rany, nogi opuchły jak wiadra. Pod ścianę! Wśród złodziejów, sutenerów i propaszczych dziewczat. Ni, moje obowiązki ochronili wdowę, потирати посуд i співати. Я котилася невідомо куди. І що було би зі мною? Якби не випадок. Тільки раз назавжди. Мене особисто моновистави завжди дуже захоплювали. Я просто розумів, наскільки це величезна робота от актора одного утримувати весь зал протягом години. Це дуже складно. Чому взагалі вирішили робити фестиваль саме моновистав? Можна ж було зробити театральне дійство величезне? У нас є вже один фестиваль. Він дуже добрий, класний. Це «Під світом сакури», він весною. І багато гостей, туристів приїжджає до Закарпаття, зокрема в Ужгород. І фестиваль іде тиждень, і там є камерні театри, і він все-таки більше. А фестиваль ми вважали так, що моновистави – це для нашого міста неймовірно круто, тому що невелике місто, таке гарне. І думали, що акторам, які сюди будуть приїжджати саме з моновиставами, їм буде тут комфортно, класно, і вони і поспілкуються, і покажуть себе. І, в принципі, думаю, що ми з вибором нормально зробили, що саме в Ужгороді і моновистави. Скажи, будь ласка, чи є в Україні подібні фестивалі саме моновистав? Є, я десь так слідкую, мабуть, три або чотири. Це включно з Ужгородським, так? Так, так. Угу. Треба чотири. Вони мають різні формати. Деякі мають
статус всеукраїнського, деякі просто обласного, ну і декілька є міжнародного рівня. І я думаю, що Ужгород має перспективу таку продовжувати його робити. У нас взагалі плани грандіозні. Ну, давайте не наврочити, але хоча б трішки поділіться, які б, що ви хотіли ще зробити в, цьому, в рамках цього фестивалю? Ну, в рамках фестивалю цей рік ми взагалі присвятили молоді, студентам. У нас є багато творчої молоді, зокрема в Ужгородському коледжі культури і мистецтв. Там є і режисери майбутні, і актори. Це єдиний навчальний заклад, який випускає в Закарпатті такі професії. І відкриття фестивалю ми зробимо в них. В них же пройдуть зустрічі і майстер-класи з акторами. Вони спілкуватимуться, як і минулого року. Тому вирішили, що відкриття і саме перша вистава з Польщі буде для студентів. У них, я думаю, це добрий для них такий буде приклад, як працюють ну, відомі актори і спілкування, тому що ну, не завжди відомі актори, які приїжджають до Ужгорода просто за стролями, відвідують навчальні заклади. Ну, відіграли, поїхали. А так протягом тижня вони можуть комунікувати, ми залучаємо їх до волонтерства, вони будуть займатися і декораціями, допомагати акторам там на репетиціях, тобто вони будуть всі, да. Це дуже добре, що така ідея виникла саме з студентами. Ну і плюс актори будуть, вони рідко бачаться, спілкуватися між собою, знайомитися, буде семінар, дискусії певні, так що. Скажіть, будь ласка, я от бачив афішу, тобто там люди абсолютно різного рівня актори і різного віку, і з абсолютно різних театрів і шкіл. Тобто це буде зовсім грандіозне дійство, дуже різноманітне. Бачив я там і Нищука, екс-міністра культури України. Як його переконували теж от приїхати в Ужгород із своєю виставою? Ну, ми запрошуємо його вже 2 роки. Ну і багатьох відомих акторів ми запрошуємо. І не лише з України, а й з Франції, Німеччини, з Угорщини. Поки це все на стадії такий перемовин, тому що досить довго такий процес триває. А цього року все-таки він приїде. І він долучається до фестивалю. Вистава в нього, ну, я вважаю, дуже професійна, тому що це вистава Національного театру Франко. І я думаю, глядачі отримують задоволення дуже велике, тому що ну, він актор з великої букви. Скажіть, будь ласка, як відбувається взагалі оцей процес? От у вас виникла така ідея – створити фестиваль. Я так розумію, це разом із міською радою, так? Так, організатором є Ужгородська міська рада і наше видання. Так, і газета «Неділя», так? От скажіть, будь ласка, а як взагалі відбувається процес відбору? Хто має приїхати і так далі? Хтось подає якісь заявки? Чи ви запрошуєте акторів? Ну, заявки обов'язково. Є положення спеціально. Ну, це так для... І протягом півроку ми розсилаємо... Вони знають вже, що є фестиваль там, і Національна спілка театральних діячів це анонсує. Ну, всі майже театри українські і за кордоном. Там, де є моновистави, бо не у всіх театрів класичних є ці вистави. І, до прикладу, якщо брати Закарпаття, у нас, на жаль, нема жодного актора, який би зробив свою моновиставу. Ну, на жаль, може буде. І тому заявки почали надходити ще весною. Деякі заявки з минулого року залишилися. Вони надсилають відео. Вистава йде годину, і у нас є 4 людини, і я, які відбираються. Деякі вистави я бачу в Львові, Києві, за кордоном. Тобто ми вже знаємо, які вони, автори. І тут вже тоді дивимося, знову ж таки, були певні театри, які подали заявку, вони пройшли, як Туреччина. Ну, але з технічних причин цього року вони не можуть приїхати. Можливо, наступного року. Тобто є певні історії, і ми тоді, хто там далі в черзі, як у депутатів, коли когось забирають в Кабмін і йдуть далі в Верховну Раду. Так і у нас по списку, хто там наступний. Ну, цього року відібрані, вони різні вистави. Ми так і планували, що вони мають бути для різного глядача. Хтось любить, все-таки, бо моновистава – це більше драма. Така психологічна драма. Практично я рідко де зустрічав моновиставу комедію.
мало такого є. Ну і тому відбирали знову ж таки різні. Дуже приємно, що до нас приїде і Вірменія. У нас є вистава для... Є дуже специфічна вистава. Так. Це по древньогрецькій міфології взагалі. Вона складна, але Нора Бадалян – акторка рівня такого світового. Акторка, яка, я думаю, за годину просто глядачам переверне уявлення взагалі про театр і все. І цього року буде вистава англійською мовою. Це більше для тих, хто вчить англійську, і для студентів наших. І... Тобто адаптували так, щоб розуміли. Поки що у нас, на жаль, немає технічно перекладів якихось спеціальних, як це є в кінотеатрах, дубляж якийсь або щось. Ну, але ми йдемо до цього, щоб якщо приїжджає актор, до прикладу, з Франції чи Угорщини, не всі, до прикладу, угорську мову знають, ну, щоб були або титри, або синхронний переклад. Так. Над цим ми працюємо і... Тоді, я думаю, що більше буде вистав саме з Європи. Минулого року, здається, було польською, словацькою, російською, українською, англійською теж було і румунською. Так? І румунською. Так. Цього року теж буде така палітра мов? Так, польська. Вірменську нам прийшлося перекласти на російську, тому що навіть вірмени Закарпаття, вони не всі вже знають або володіють вірменською. Ну, але думаю, що там вона буде переплітатися, вистава. І потім англійська, так, і українська. І українська. Так. Ну, і певно російською теж буде, так? Так, так. Окей. З Кишинева театр буде російською, тому що молдавською теж у нас мало людей. Вони мусять адаптовувати, а українську їм чомусь трохи важче вчити. Ну, але кажуть, що будуть вчити. То би було класно, щоб театр з Англії привіз виставу української мови. Це було би круто. Це було би круто. Скажіть, будь ласка, трішки про приземлене. А все-таки це приїжджає не тільки один актор, а я так розумію, з режисером. Режисер і звук або світло. Три людини. Ну, це як мінімум, так? Мінімум, так. Їх треба як мінімум десь поселити. Так. Похарчувати, забезпечити проїзди і так далі. Хто це все оплачує? Ми поділили це все з міською радою, що, бо фестиваль він є до Дня міста щороку. Є витрати, які бере на себе міська рада, є витрати, які бере на себе наше видання. Частково десь ми це покриваємо квитками на вистави. Ну, скажу вам відверто, що спонсорів ми звертаємось, вже поняття такого, як меценатство або спонсорство, воно практично вже, його нема. Є такий стереотип, що Закарпаття – це не театральний регіон, не знаю, так мені видається. То хтось придумав. Хтось, напевно, придумав. Скажіть, будь ласка, чи це так, чи ні, от із того, що ви бачили минулого року? Тобто був попит? Думаю, так. Я не знаю, хто це придумав, але є таке твердження, я сам це чув. Але розумієте, треба відштовхуватися від того, що треба не звертати на це увагу, робити. І я думаю, Ужгород має всі шанси стати великим театральним містом. І є приклад Мукачева, де проходять 3 або 4 фестивалі театральні. Містечко невелике, менше, ніж Ужгород. І вони користуються популярністю. Так що... Я думаю, для Ужгорода дуже класно, що у нас є ляльковий фестиваль. Так. Він після нас буде, і він проходить раз на 2 роки. Але це теж добра подія, тому що я про неї чув від різних акторів і в Європі, і у нас, і знають наш фестиваль. Так що, я думаю, будемо старатися теж таке тримати. Таке поняття, як театральний туризм. Воно взагалі буде актуальне для Закарпаття, вам видається? Ну, воно вже трохи є. Минулого року у нас було 2 людини саме на фестиваль. Цього року десь 7, мабуть. Це Черкаси, Київ, Львів. Що люди самі звертаються, вони хотіли би придбати абонемент на виставу. На вистави. І вони не весь тиждень, хтось 3 дні, саме вихідні. Угу. Тому що, скоріш за все. І є театральні критики, театрознавці, які цікавляться саме моновиставами, драматурги. Вони приїжджають за свій кошт, вони готові дивитися. Тобто вони людям навіть квитки купують. Цікаво. Так. Ми ще не аналізували, бо немає такої великої кількості, як на Сакуру, коли приїжджає. Так. Але маю надію, що є приклад Львова. У Львові це вже півроку діє.
Вони навіть на вихідні спеціально підбирають вистави певні для тих, хто цікавиться театром із Києва, Дніпропетровська навіть приїжджають, ну і з ближніх міст. Думаю, в Ужгороду теж варто взяти такий досвід. Де відбуватиметься, проходитимуться вистава? На різних локаціях. Взагалі моновистава може гратися будь-де. На вулиці, десь, я не знаю, в замку, на різних площадках. Цього року буде в коледжі, буде на малій сцені невеликий драмтеатр, в ляльковому театрі. Це наші друзі, колеги, які нас підтримують, теж театри. Дуже добре, коли можна так співпрацювати, і вони розуміють, що це потрібно. Минулого року у нас в замку була вистава. Я думаю, що будемо продовжувати. Є навіть така ідея певні такі локації брати, як зараз модно, закинуті якісь там заводи, фабрики. Це в Європі дуже популярно. Вони там між тих всіх руїн там дивляться, співчувають, і актор там. Такі ідеї цікаві. Атмосферно буде? Так. Скільки вартують квитки і де їх можна взагалі придбати? Квитки в 120 гривень. Так. Це ціна така мінімальна. Зараз в усіх театрах України практично одна ціна на виставу. Ми спеціально не робили якісь квитки, як на гастрольні, там, високі. Ну, тому що для студентів квитки взагалі дешеві. Ну, тобто, до прикладу, міська рада запрошує на вистави і учасників АТО, і студентів, і тих, які служать в Нацгвардії. Ну, тобто, певним чином ми залучаємо всіх до цього дійства. В касах театральних міста. Тобто можна в драмтеатрі, в ляльковому театрі. Так, і я вважаю, що ужгородцям дуже пощастило подивитися, хто скучив за дійсно якісними постановками. Тому що, ну, я думаю, варто відвідати. Знаю, що ви любите театр, і це було, по суті, ваша ідея. Як сприйняли те, що от навіть в міській раді, що хочете зробити такий театральний фест? Ідея була так наша, але якось я запросив відому акторку Лідію Данильчук. Вона в замку грала Річарда III. Тобто жінка-акторка грає Річарда. Вистава була англійською мовою. І я не знаю, як це вийшло, ми запросили нашого мера міста. Він прийшов з родиною, подивилися і вже так, як кажуть, кулуарно, Лідія Данильчук звернулася до нього і каже: «Пане Богдане, от класно бачите замок, місто у вас неймовірне, треба фестиваль?» Він каже: «Давайте». І от так, з такої легкої руки воно пішло. Ніхто ще не знав, як воно має виглядати, як воно буде, тому що у Львові нема такого фестивалю. У них є «Золотий лев», інший трохи напрямок. Є в Словаччині поруч, в Угорщині є. І ось так пішло воно. Зараз другий рік. Я радий, що є така можливість робити. Думаю. Як ваші колеги сприймали от вашу таку ідею? Ну, дивуються. Навіщо це треба? Кажу, треба. От і в мене таке питання. Навіщо вам це потрібно? Це потрібно, тому що, розумієте, ну, ми ж не можемо лише розмовами одними говорити, що ми любимо місто. От я люблю місто. Поняття такого нема. Якщо ти любиш місто, тоді зберися ранком вихідні, щоб ніхто не бачив і не кричи, що там десь брудно. Піди десь там, поприбирай якесь сміття, де ти бачиш. Ну, я розумію, що це мають комунальники робити. Але і все. Ну, є певні такі речі, які ми можемо і самі це зробити. Або комусь зробити зауваження, якщо десь там сидять молоді, щось там смітять. Це не є такою проблемою. Тому А говорити, от нам потрібні фестивалі, нам потрібно, щоб Ужгород став таким мультикультурним європейським містом. Ми ж всі про це говоримо, але треба докладати зусиль до цього. Ну, я люблю театр, звичайно, я знаю, як це робити, і ми це робимо, повірте, що жодної копійки ти собі нічого не отримаєш. Ну, окрім, можливо… Колосальне задоволення. Задоволення, ну, але попрацювати і так треба. І дуже класно, коли тебе зустрічають на вулиці, питають, ну, наступного року буде. Не пройшло ще тиждень, вже питають, що буде наступного року. Ну, от, кажу, працюємо. Цього року скільки триватиме фестиваль і з якого числа почнеться? З 17 вересня ми відкриваємо в коледжі
культури і мистецтв. Потім ввечері о 7:00 в Ляльковому театрі буде вистава грузинського театру про дуже гарного співака, такий був Олександр Вертинський в Києві. Мало, може, зараз хто про нього пам'ятає і знає так, але я думаю, покоління старше виросло на його таких шансонних тих піснях, мабуть, навіть романсових таких. Ось. І щодня будуть по дві вистави. О 6:00 вечора і о 7:30. І зазвичай це різні локації, так? Різні локації, щоб встигали всі з одного місця в інше, потім ще йде обговорення вистави. І ми спеціально... Є деякі фестивалі в Європі, де 5 вистав в день. Тобто з обіду починаються і до пізньої ночі. Так що ми ще трохи так щадяще зробили, щоб не сильно так людей... І щоб люди могли встигнути, якщо хочуть так на дві вистави в один день потрапити. Так, я думаю, дехто так, дехто навіть купує квитки собі на дві вистави. Ну, я помітив, що все-таки минулорічні, у нас є дві вистави, двоє акторів, які були минулого року. Так. Не акторів, а театри. І ви знаєте, от з минулого року от на них купують квитки. Тобто вже бачили? Так, як? Так. Ті, хто бачили ту виставу, вони, то вже інша вистава, але хочуть прийти на того актора. Круто. А яку би виставу ви от виділили із цих 12, на яку би ви порекомендували? Як для себе. Так, для себе. Мене вони всі класні. Окей, давайте так. Порекомендуйте людині, яка театром не зовсім цікавиться, але хотіла би піти на виставу. Для чого би її варто почати, скажімо так? Всі вистави цікаві. Я думаю, що все-таки Нищук Євген. Це вистава «Момент кохання» за Винниченком. Автор дуже такий крутий. Я вважаю, з цього можна почати. Дуже гарна вистава «Квіти» для Еленджернона. Ну і про Фріду Кало, відому мексиканську художницю. Це просто неймовірно. Це, здається, неймовірно. Буде двоє акторів, так? Там буде так, актриса, яка виконує танцювальні якісь там певні. А є акторка, яка грає Фріду Кало. Ну і дуже гарна вистава про Квітку Цісик, нашу українку, яка прожила в Америці, співачка. Це музична вистава. Ну, в принципі... Величезний вибір, можна... Так. Просто образиться, кого не скажуть. Ну. Я б рекомендував дивитися всі, ну, за можливістю, тому що, ну, це і важко буває. Не завжди можна так себе погрузити, так. В це. Ну, я думаю, що нам все вдасться. Минулого року в інтерв'ю моїм колегам із Суспільного ви казали, що Закарпатський театр теж буде готуватися. Тобто у нього є рік на те, щоб зробити моновиставу. Чому не вдалося? Ну, на жаль, не знаю. Треба питати в акторів. Ми пропонували і навіть хотіли допомогти з пошуком певного матеріалу, п'єс, які були адаптовані. Але, на жаль, ну, ви знаєте, не кожен актор готовий зараз вийти один на один з глядачем. І знову ж таки, оця, там нема цієї рампи, нема нічого, ти мусиш... Нема бар'єру зовсім, так? Так. Ти мусиш бути, і там все, там, ти просто як оголене тіло. Мусиш бути перед глядачами і розумієш, навіть розумієш, що вони за півгодини можуть втомитися від тебе. Ти маєш тримати ту одну годину. Чому моновистави йдуть годину? Тому що це той час, за який людина має це все зрозуміти, там, смислити якось. Наші, ми зверталися і в Хуст, Мукачево, в Ужгороді. Ну, ну, поки що не було, так? Берегові, поки в театру нема теж. Ну, готуються. Вони готуються, звичайно, це певний час, але ми готові допомогти їм. І було б дуже добре, якби відкривала фестиваль наша вистава. Все-таки. Сподіватимемось, що наступного року все-таки. Я завжди їх прошу. Дуже би хотілося подивитися, от як закарпатські актори будуть втілювати моновиставу. Дуже я дякую. Чекаю. Дякую, що все-таки прийшли і от розказали про фестиваль. Дякую вам, що вас цікавить ця тема. Чекаю на виставах. Обов'язково прийдемо. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на YouTube-каналі. Дякую, на все добре.